Збірна Англії це перша команда в історії євро, яка вийшла у фінал турніру. І при цьому двічі поступалася на стадії чвертьфіналу та у півфіналі. Чому у ваших матчах завжди трапляється диво, і той, хто виходить на заміну, завжди стає суперсабом? Через наш характер. і також сьогодні я думаю, ми не заслуговували пропустити першими. Ми дуже добре почали сьогоднішній матч. Ми дуже добре грали з м'ячем. Вже на початку. Ми створювали багато проблем для суперника. Хочу сказати, що цей матч був дуже складним. Вони постійно змінювали систему. Ми ж постійно намагалися адаптувати наш захист. Ми шукали різні рішення. Але наші футболісти зробили дуже багато правильних рішень на полі. Такі гравці, як Бука Йосака. він взяв на себе частину відповідальності у захисті. Потім змістився у центр поля. Потім повернувся на позицію Вінгера, і таке відбувалося з усіма футболістами. Протягом всього матчу я дуже задоволений тим, як ми зіграли. Сьогодні вперше за довгий час, а можливо, і взагалі вперше збірна Англії у матчі проти Нідерландів мала 60% володіння м'ячем. я вважаю, що сьогодні ми володіли ініціативою. але також відіграли свою роль характер команди, стійкість гравців. Олі Воткінс стренувався для цього моменту кожного дня. Він був готовий, не дивлячись на те, що він мав небагато часу на полі на цьому турнірі. Він все одно був готовий, як і вся команда. Те, як сформувався наш колектив, важливо враховувати, що в ньому багато молодих гравців але всі дуже добре розуміються один із одним, підтримують один одного. І сьогоднішній матч дуже гарний тому приклад. За останні 7-8 років в нас було багато класних матчів. Останні наші матчі були драматичними, тому що ми забивали на останніх хвилинах. Хочу сказати, що головна причина, з якої я став тренером збірної Англії, у тому, що я хочу принести успіх збірній хочу покращити футбол. Я дуже пишаюся, що на минулому євро зміг вивести команду у фінал і зараз у цьому фіналі, звісно, ми хочемо перемогти. Ми будемо грати проти найкращої команди на турнірі, тож перед нами стоїть складна задача. Але ми все ще тут, і ми будемо боротися.